14 жовтня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. На порядок денний винесли близько півсотні проєктів рішень. Члени виконкому одноголосно затвердили регламент роботи виконкому, погодили повноваження виконавчих органів щодо благоустрою міста та торгівлі, а також внесли зміни до рішення щодо порядку використання коштів, які надійшли на рахунок виконавчого комітету міськради, як благодійна допомога в умовах воєнного стану. Пропонується внести зміни в положення про комісію з метою оперативного вирішення питання, саме проведення засідань в дистанційному режимі. Розглянув та проголосував виконком і питання про квартирний облік та погодив надання вивільного житла в будинках на вулиці Івана Франка та Ржевській. Виконавчим комітетом була проведена робота і рішенням суду прийнято таке рішення про відумерлу спадщину на користь виконавчого комітету. Розглянули три черги, загальну першочергову і позачергову чергу. Комісія вирішила надати житло по загальному списку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, надати Рудньовій Наталії Миколаївні, 62-го року народження, зі складом сім'ї дві особи, чоловік Руднів Андрій Геннадійович, 58-го року народження, перебуває на обліку з 1987 року, частину квартири жилою площею 21,1 квадратних метра, що складає 8,25 частини садибного житлового будинку по вулиці Івана Франка, 8. По вулиці Ржевській, 3, вивільнилась однокімнатна квартира жилою площею 11,4. Надаємо Халецькому Юрію Борисовичу, який перебуває в списках, в загальному списку забезпечення житлом, перебував у черзі з 1986 року. Взамін здачі його в гуртожитку його приватизованої кімнати. Ми її розприватизовуємо і він піде в квартиру по вулиці Ржевській, а його кімната загальною площею 20,5 квадратних метрів піде на розподіл по черзі. Цього дня члени виконкому внесли зміни до фінансових планів трьох лікувальних установ – Смілянської міської лікарні, міської стоматологічної поліклініки та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Це некомерційні підприємства «Сміли» і необхідність внести зміни у фінплани викликана насамперед змінами в дохідній та витратній їх частинах. Суттєві зміни відбулись за рахунок того, що ми, працівники в цьому році середнього медперсоналу та лікарського персоналу, підвищилась суттєва зарплата. Згідно постанови Кабміну, у лікарів мінімалка 20 тисяч гривень, у медсестер 13,5. Ну, так само збільшилась дохідна і витратна частина. Дохідна частина збільшилась за рахунок власних надходжень, тобто платних послуг, та за рахунок коштів місцевого бюджету. Витратна частина збільшилась за рахунок другої постанови Кабінету міністрів, це про підвищення зарплати медичним працівникам, а також енергоносії. Планується збільшення доходної частини на 2 мільйона 534 тисячі 500 гривень, з міського бюджету на суму 750 тисяч гривень – це матеріали, які йшли на ремонтні роботи. Також заробітна плата збільшиться на 1 мільйон 300 тисяч гривень за рахунок постанови Кабінету міністрів номер 2 від 12.01.22 щодо збільшення заробітної плати лікарського та середнього медичного персоналу. Також ідуть у нас збільшення за оплату послуг на суму 460 тисяч гривень. І оплата комунальних послуг на суму 50 400 гривень. Також члени виконкому розглянули цього дня і питання розміщення рекламного щита на вулиці Незалежності. Надали дозвіл на тимчасове закриття руху транспортних засобів на ділянці вулиці Родини Бобринських, пов'язане з ремонтом на каналізаційному колекторі, а також проголосували за відключення від мереж централізованого опалення трьох багатоквартирних будинків – двох на вулиці Тараса Шевченка і одного на вулиці Уманській. Всі люди проголосували за, підприємство не заперечує. На жаль, ще один будинок сусідній через дорогу не в цьому сезоні він не має змоги під'єднатися, а так, то ми, здається, відключаємо 300 метрів теплотраси по вулиці Тараса Шевченка. Це комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго». Ми відключили 44-й будинок, це 50-й сусідній, а через дорогу залишається Шевченка 75, двохетажка одна. Там 5 квартир підсінного віку, ми з ними проводили роботу, два рази збирали загальні збори, вони в цьому сезоні не хочуть.
про відключення від мереж централізованого опалення будинку номер 16 по вулиці Уманська. Протокол загальних зборів наявний, це п'ятиповерховий будинок, там 16 квартир залишилось на стальному опаленні, 85% відключених від мінімального. На жаль, є проблеми, що деякі люди не проживають, але вони загальними зборами провели, прийняли рішення про відключення. Наявна заборгованість 270 тисяч по будинку, більше там 90% послужено знаходиться в виконавчій службі. Завершили засідання виконавчого комітету традиційно розглядом питань служби у справах дітей.